Знання варті грошей. Юні ж полянські науковці отримали 10 тисяч гривень за свої уміння. Під час фестивалю Summer Challenge, що пройшов напередодні у Черкасах, відбувся фінал проєкту «Наукова ліга». Це ініціатива відомого на Черкащині аграрія Олега Васецького. Спонсором даної програми є відома в Черкасах фірма «Урожай». І я дуже вдячний директору «Урожая» пану Олегу Васецькому. Він підтримав дану ініціативу. Протягом місяця близько 250 школярів Черкащини змагалися між собою. З наукової ліги, то це надути сварик завдяки оцету і соди. Не знаю, що мені понравилось. В основному потрібні були знання із математики, з хімії, із фізики. На логіку дуже багато було таких задач. Діти стали дружнішими, вони допомагали один одному, вони зразу розподіляли ніби ролі, що вони будуть робити. Ну, це прекрасно. Я, до речі, я своїх дітей ніби з іншої сторони побачила. 8 команд, що виявилися найкмітливішими, приїхали до Черкас, аби позмагатися за фінансову винагороду. Було вирішено, що фіналісти цього проекту прийдуть до Черкас для того, щоб серед них вибрати вже у змаганнях спортивних і ще додатково у наукових вибрати перше місце. Завдяки проєкту наукового шоу та інтерактивним заняттям діти отримали змогу підкріпити свої теоретичні знання певним практичним досвідом. Нашій країні вкрай потрібні майбутні науковці. І такі проекти дають можливість таким науковцям з'явитися. І, можливо, тут, на цій сцені, на цій площі, бігає майбутній Нобелівський лауреат. Також за результатами конкурсу частина учнів відвідають музей експериментальної науки у місті Києві за фінансової підтримки Олега Васецького. А учні, які напишуть важливі для впровадження в сільське господарство проекти, отримають кошти на їх реалізацію.